Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. Ви дивитесь головне ток-шоу області. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Минулої суботи, 2 квітня, в Україні відбулось перше пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Майбутні абітурієнти спробували свої сили з української мови та літератури. І вже 9 квітня на випускників чекає пробне знос з історії України, математики та інших предметів. Про результати першого пробного зно та про підготовку до основної сесії сьогодні говоримо із нашими гостями. В студії сьогодні Ірина Вікторівна Озерна, директор Кіровоградського коледжу статистики Національної академії статистики, обліку та аудиту. Ірина Вікторівна відповідальна за проведення ЗНО 2016 на пункті тестування, розташованому власне у коледжі. Добрий вечір. Лариса Давидівна Костенко, начальник управління освіти Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталя Васильівна Петричук, вчитель української мови, комунальний заклад, педагогічний ліцей Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Ліна Миколаївна Бутенко, завідувач відділу ЗНО обласного навчально-методичного центру сучасних технологій оцінювання якості освіти. Це Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Сухомлинського. Добрий вечір. І Віталій Іванович Дмитрук, доцент кафедри документознавства та інформаційних технологій Київського національного університету культури та мистецтв. Добрий вечір. Добрий вечір. Пробна сесія з 2014 року відбувається на базі коледжу, я так розумію. Так, Кіровоградський коледж статистики з 2014 року приймає активну участь у проведенні ЗНО як пробного, так і основної сесії. Один із 5 пунктів, до речі, проведення ЗНО в цьому році в області, я так розумію. У місті Кіровограді. У місті Кіровограді, перепрошую. Де ще будуть пункти? Місто Кіровоград, освітні заклади саме міського управління в пробному ЗНО участі не приймають. Так, тоді говоримо про основне ЗНО. Основна сесія, яка відбудеться з 5 травня, у нас визначено 10 закладів. Це ті школи, які кожен рік надають матеріально-технічну базу, і ми будемо готуватися для того, щоб прийняти наших дітей 5 травня на українську мову і літературу. Явка абітурієнтів на пробне ЗНО по області склала 97,5. І 60, перепрошую. Так. Від усіх, хто зареєструвався. Да. Маємо прагнути до 100% показників, ось саме в цьому елементі. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання – це та процедура, яка відбувається за кошти юридичних і фізичних осіб. За пробне ЗНО діти платять. В цьому році платили 111 гривень. Тому я думаю, що самі діти мають прагнути для того, щоб прийти на пробне ЗНО, пройти процедуру, побачити, як це все відбувається, і отримати матеріали з пробним зовнішнім незалежним оцінюванням. Ось ці 3%, ну, умовно кажучи, менше, 2,5, 2,4. Це та похибка, яка абсолютно є виправданою, чи вона є обґрунтованою? У 2016 році на пробне зовнішнє незалежне оцінювання з'явилася найбільша кількість учасників. Наприклад, у місті Знам'янці в пункті проведення пробного 100% явка. Місто Світловодськ 99,1. Тобто це говорить про те, що всі, хто зареєструвався, оплатив кошти і прийшов і отримав свої матеріали. А що було в коледжі? У вас скільки відсотків прийшло зареєструвати? 97% у нас були відсутні 5 осіб. Я думаю, ця незначна кількість, вона в принципі свідчить про те, що причини неявки були досить вагомими. Я думаю, що це або хвороба завадила дітям відвідати тестування. Хто більше прагне прийти на пробне ЗНО? Учні чи їхні батьки, чи вчителі? Ну, взагалі-то, я думаю, на мою думку, що все-таки діти, вони вже зорієнтовані на те, що їм треба написати гарно зовнішнє оцінювання, тому що вони прагнуть вступити в кращі вузи. Але ж дивіться, і це є змога для них побачити всі основні моменти, які будуть відбуватися на справжньому зовнішньому. Тобто оцінити свої сили, що вони знають, на що їм треба ще звернути увагу. Час ще є, тому деякі моменти, які вони побачили, недостатньо свої знання, вони можуть їх виправити ще протягом наступного місяця. А були такі, хто не дотримався вимог пробного зовнішнього незалежного оцінювання? Учасники запізнились, чи не стали складати, пішли з аудиторії? Тобто різні обставини можуть бути.
Ну, враховуючи, який відсоток прийшов, великий відсоток учасників на пробне, то, мабуть, не запізнилися. А хто із цього невеликої кількості відсотків не з'явився, вони мають змогу прийти і в триденний термін забрати свої тестові матеріали і готуватися до ЗНО. Їхні зошити зберігаються на пунктах проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання. А потім здаються до регіонального центру оцінювання якості освіти. Вітаю. Як ви оцінюєте тих абітурієнтів? Ні, не абітурієнтів, це випускників. Потенційних. Потенційних абітурієнтів. Є різниця, якщо хочете, навіть візуального сприйняття дітей ось від року до року? Чи вони стабільно, розумієте? В стабільному емоційному стані, психологічному стані? Я виступаю як, скажімо так, екзаменатор, тому я з дітьми безпосередньо не працюю, на жаль, так? Але я можу відстежити, скажімо, результативність подання їхніх матеріалів, тобто, власне, самі роботи, так? Перевіряємо відкриту частину тестів. То, на жаль, от, залежно від цього, тут мені надали інформацію про те, як зменшується кількість наших випускників, таким чином, очевидно, зменшується кількість якісних робіт чогось. Але з другого боку, я от, знаєте, якесь двояке таке ставлення до цього тестування, хоч все-таки позитив більше переважається однозначно. Який нюанс? Ми загнані в певні шори, які передбачають нас інструкція, і, відповідно, викладачі працюють на ту інструкцію, щоб ми це все зробили так, щоб діти мали можливість вступати. І ми на це зорієнтовані, як вчителі, так і екзаменатори. І на сьогодні, от, скажімо так, я просто пробую аналізувати, чому так. Чому менше робіт якісних, тобто розлогих, з гарними прикладами і так далі. Тому що є зараз вироблені вже алгоритми. Всі вчителі, які працюють, вони знають. Якщо дитина виконає алгоритм, дитина отримує, ну, 70% балів. А це стосується переважно пробного ЗНО чи це і навіть основного? Це, так? От, це воно основного стосується. Просто дивіться, викладачі, які вже не перший рік готують дітей до вступу, до ЗНО, перепрошую, так? Вони вже знають технологію роботи. Так, і з одного боку це мінус, але з іншого боку плюс, тому що я працюю не тільки із дітьми, але й працюю з викладачами, з вчителями, власне. Так, то вони кажуть, що дай Бог ту дитину, ну, є слабкі діти, навчити хоч би цьому алгоритму дії, тобто, щоб вони нормально написали цю роботу і отримали хоч якийсь бал, але а не взагалі нічого не написали. Тому на сьогодні, в принципі, це, скажімо так, суб'єктивна моя думка, що діти начебто слабші, але якщо подивитися по тому, як вони з'являються, наскільки вони зацікавлені, все-таки тести дали свої результати, результат, я думаю, позитивний. А є відмінність в проведенні ЗНО і в поведінці дітей на пробному тестовому оцінюванні і на основному? От не в перший рік ви проводите. Ви бачите цю різницю? Чи все ж таки логічно, що пробне ЗНО – це підготовка до основного? Це логічно, це підготовка. І саме під час пробного ЗНО людина може використати не тільки свої сили, а пройти всю процедуру від А до Я. Тобто заслухати промову, зорієнтуватися в часі, який необхідно саме їй для виконання завдання. Подивіться, може бути якісь прикрі випадки, як і стануться з колегами по сусідніх партах. Тобто подивитися на порушення, які стануться, зробити для себе правильні висновки. Навіть в тому, щоб добратися до місця проведення, розрахувати свій час, щоб не запізнюватися вже на основну сесію, тобто подивитися, як це, наскільки людина не хвилює. І час хвилювання, теж його не можна скидувати з рахунку, адже вперше завжди важко. І коли ти вже йдеш протореним шляхом, це вже набагато видається легшим, і вони почуваються себе більш впевнено. А якщо з точки зору психології поглянути на результати пробного ЗНО, дитина отримує низький бал. І яким чином це може впливати потім на основну сесію? Ну, якщо спробували себе в пробному, побачили всі свої прогалини, щось там не знають, не вивчили, то є час. Невеликий час, мало часу, звичайно, але є час для того, щоб щось підчитати, порадитися з своїм репетитором, якщо таки є, або з вчителем. І діти дуже багато займаються самоосвітою, вони все-таки читають багато і користуються інтернетом. В інтернеті можна також пройти онлайн-тести. А вам не здається, що ваша теза щодо самоосвіти дещо суперечить тому, що сказав Віталій Іванович про модульність чи алгоритм? Так. Тобто це не передбачає якихось, ну, кроків в сторону, в бік?
мається на увазі? Додаткові навчання? Пане Дмитре, тут ситуація, я казав тільки про відкриту частину. Да, а Ніна Миколаївна говорить загальне завдання, тобто там є нюанси. Так? Ми не перевіряємо тестову частину, вона автоматично перевіряється допомогою комп'ютера. А я кажу про творчу роботу, яку ми перевіряємо, зокрема. І це в цьому контексті, я кажу, що це двояке явище. Треба до цього ставитися, ну, як до данності. Ми всі хочемо, зокрема, частина екзаменаторів, які перевіряються, це практики. Вони працюють в школі, вони її готують і так далі. Але вони змушені. Є дитина, яка гарно напише твір. Прекрасно там приклади доречні підбере і так далі. А є дитина, яка якийсь складно це зробити. Тому, знаєте, вчитель теж стає, вибирає середню ланку. Якщо є репетитор, він навчить більше, але якісніше. Тому... Але ж на пробному, Віталій Іванович, вони також пишуть і бланк А, і бланк Б. Але ви розумієте, немає цього психологічного аспекту. Про бланк А і бланк Б, як здається, я здогадався, про що ви ведете мову. Про це трошки пізніше. Так. Ви сказали про твір. А ви викладаєте в 10-х класах? В 10-х, 11-х класах українську мову. І в тих, що є профільними, в даному випадку філологічними, і в тих, що ні. Да. Є різниця в тому, як склали пробне ЗНО обидві групи? Ну, взагалі, діти дуже задоволені результатами. Ну, не знаю, як по інших закладах, в педліцеї задоволені. От спілкувалися з дітьми. Виникли незначні проблеми, ну, зокрема, в розділі синтаксис і трошечки з фонетики. Оскільки, скажімо, фонетику вони починають в 5 класі вивчати, ну, і вже до 10-11 вони трошки забувають цей матеріал. Зокрема, проблема з наголосами виникла. Але синтаксис, скажімо, дуже складна наука і суперечлива. Тобто тут теж у них певні проблеми, але зараз ми над цим ще працюємо, тому що навчальний процес ще не завершений, і ще деякі моменти ми розглядаємо. Отже, коли ми звертаємося безпосередньо до зовнішнього оцінювання, воно ж поділяється сам бланк на два – А і Б. В першому бланку діти виконують тестові завдання. Ну, скажімо так, перші побудовані таким чином, що даються запитання і одна правильна відповідь. Далі є завдання, які на встановлення відповідності. Тобто одна відповідь повинна одному відповіднику відповідати. І от те, що говорив Віталій Іванович, відкрите, розгорнуте завдання, тобто вони повинні написати твір. Ну, проблема виникла з тим, що значна частина дітей, наприклад, ходять до репетиторів, то власне висловлювання їм було кому перевірити. Тобто вони підійшли до репетитора, їм, ну, показали на їхні прогалини, дещо вони не так зробили. От. Деякі діти зверталися безпосередньо до своїх вчителів, які працюють з ними в класах. Тобто теж вчителі не відмовляли, допомагали певний структурний. Певну структуру висловлювання побудувати, відповідно, теж. Але є діти, які взагалі не захотіли написати висловлювання, просто скептично до цього поставилися. Якщо мене не перевіряють, то, в принципі, мені це не важливо. Ну так. Свідоме таке рішення. От не перевіряють, да. То не буду писати. Це перший крок. Ось пам'ятаєте, ми на одній з попередніх програм говорили про профільні класи. Кількість то годин у профільних класах і не у профільних, вона є однаковою. Так. У педагогічному ліцеї. Да, у педагогічному. Відповідно, я запитав, яка якість складання знов у однієї, у другої групи. Чисто в теорії має бути так, що якість має бути однакова, тому що кількість годин однакова. А де логіка від створення профільних класів, коли ось у педліцеї однакова кількість годин і однакові результати ЗНО з української мови? Ну, це для української мови. А профільність, вона ж визначається і математичний профіль, і гуманітарний профіль. Тобто діти, які будуть навчатися на гуманітарному профілі, вони не будуть собі обирати математику як ЗНО. Тобто тут вони також виграють на тому, що вони будуть і більш мотивованими, і більш підготовленими саме з того предмету, на який вони потім далі будуть продовжувати навчання. Навчатися. Тобто тут укрмова – це загальний для всіх, тому в основному і години такі загальні. Але якщо це гуманітарний профіль, то там буде і більше годин української мови і літератури. А скільки учнів беруть додаткові завдання чи заняття з репетитором? Тобто наскільки це суттєво сьогодні? Ви як учасники ЗНО, як екзаменатори, що ви можете сказати? Що можна порадити учням і їхнім батькам? Це обов'язково репетитор?
Ну, взагалі, кожен визначається сам, це залежить від багатьох факторів. Ну, взагалі, в основному діти або звертаються до репетиторів, або ходять на підготовчі курси, які ну, на базі університету є, на базі педліцею нашого, ну і багатьох кіровоградських школах також. Тобто, в принципі, логіка є, щоб працювати, якщо дитина хоче гарно скласти зовнішнє оцінювання, вона повинна мало того, що працювати додатково, а також повинна працювати іще і самостійно. На самоосвіту теж повинно витрачатися багато часу. Тут залежить ще від дитини, яка в неї пам'ять. Тому що, якщо кажуть, що були завдання із 5 класу, то дитині необхідно було повторити цей матеріал. У дитини, якщо нормальна пам'ять, то вона просто повторила, а деяким дітям потрібно це почати вивчати заново. Дітям варто сьогодні згадувати матеріали 5, 6, 7, так, ну, можливо, 8 класу, а те, що вони вчать сьогодні, ну, чи вчили рік тому, 9, 10, ну, це автоматично рівень вони покажуть вже на знову. Звичайно. А ось ці матеріали з попередніх років, це треба відновити. Треба трошечки поновити їх все одно в пам'яті. Завдання тестового зошита з української мови і літератури і всіх інших решта предметів складається з 20% простих завдань, 20% складних завдань і 60% оптимальних завдань для випускника загальноосвітнього навчального закладу. Всі питання, всі тестові завдання знову вони діляться на прості, як ви сказали, і складні, так? Прості, складні і оптимальні, тобто не важкі і не складні. Оптимальні для випускника, який опанував навчальний матеріал, який завершив навчання в школі. Якщо дитина думає, що вона, ну, у неї достатньо високий рівень для здачі ЗНО, отримання навіть на пробному ЗНО високих балів, ви рекомендуєте ось на пробному ЗНО починати від самого початку, від простих питань? Чи все ж таки варто переходити одразу до... Кожен учень, він сам знає, що йому треба підтягнути. Якщо він знає, що на прості завдання в нього не було ніякої проблеми вирішити їх, то він не буде повертатися до пройденого матеріалу чи вивченого матеріалу простих завдань. Він буде дивитися на другі завдання, які ще треба або вивчити, або ж повторити, або він, можливо, просто заплутався. Просто подивитися їх. Достатньо зараз інформаційного простору для того, щоб визначити відповідь на те чи інше завдання. Правильно? Діти на пробному ЗНО отримують після завершення бланк із відповідями. І як їх оцінювати? Критерії оцінювання. І вони самі можуть себе перевірити, самі собі встановити ту кількість тестових балів, які вони отримали. Є таблиця переведення тестових балів в рейтингову шкалу. І за такою шкалою діти можуть перевести свої бали, тестові бали, у рейтинговий бал, які б вони могли б отримати, наприклад, на основній сесії ЗНО. Минулого року результати ЗНО з української мови і літератури в деякій мірі, одні кажуть, що часто не відповідали оцінці в атестаті. Це стало приводом для широкої дискусії однозначно. А чи стали якось вчителі перестраховуватись від подібної ситуації у році ось цьому? Стали. Яким чином це відбулося? Ну, по-перше, оціночки змінилися ще й в тому році, коли пройшло ЗНО, і потім з'явилася там вже кінцева оцінка, то вже, значить, у другому півріччі оціночки змінилися. І дуже кожен заклад проаналізував цю ситуацію, відбулися педради, відбулися метод об'єднання. І я думаю, що в цьому році оцінки будуть реальні, тобто вони будуть співпадати з ЗНО. Ну, якщо розбіжність 1-2 бали, то в цьому нічого страшного немає. А коли були розбіжності і в 4 бали, і в 5 балів, то я вважаю, що це недоопрацювання як і в одну сторону, так і в іншу. Бувало таке, що вчителі занижували оцінки, а на ЗНО дитина отримала високий бал. Наталя Васильовна, а ви як вчитель української мови? Ну, як вчитель української мови можу сказати. Ну, в принципі, намагаємося об'єктивно оцінювати дітей, тому що, ну, скажімо так, різниця між зовнішнім оцінюванням і роботою в класі – це зовсім різні речі. Скажімо, дитина, коли працює з вчителем певну кількість років, вона до неї звикає. Тобто є різні форми контролю, які легше даються дитині, інші трошечки важче. На зовнішньому там зовсім інша обстановка, скажімо так. Діти прийшли,
вони нервуються, хвилюються, розгубилися. Це теж може вплинути також на результат написання зовнішнього оцінювання. Тому... Можливо, в цьому причина, що ось немає таких розлогих відповідей, творчості? Розумієте, розлоги відповіді, творчість – це, скажімо так, характерно для дуже невеликого відсотка дітей. Тобто це творчі справді діти. Але, скажімо так, те, що вони зараз вчать і потім будуть викладати, вони зорієнтовані на результат. І от Лариса Давидівна... А чому результат був не однаковий? Ні, дивіться, я теж аналізував цей результат і ці статистичні дані, скажімо так. Дивіться, для мене один показник є позитивний те, що, ну, скажімо так, приховувати не будемо, що за останній час... Ну, вдвічі, я не знаю, не можу, статистики не маю. Зменшилась кількість медалістів. Я очевидно, що це все пов'язано. У нас ні. Ну, я загалом по Україні, я не можу сказати, може на третину і так далі. Це заслуга все-таки цього тестування. Тестування, так? Ну, от ви підтвердили ці слова. Є статистична похибка. Відсотків 10 можуть злякатися, забув. Справді, щось якийсь пункт, скажімо так, чи тема випала з, ну, під час навчання, не дали уваги належно і так далі. Але тим не менше, це ЗНО просто-напросто дає можливість дітям підтвердити те, що вони знають перед вчителями, перед батьками і так далі. І тепер це вже, скажімо так, завдання керівних органів або школи, або ж району чи міста з'ясувати, де ця похибка вийшла десь туди, де 4 бали і так далі. Може бути один хтось, але не може бути загальної такої картини. Так? Погодьте, що минулого року, хто брав участь знову, вони часто почували себе ошуканими. Тому що в атестаті і вчитель ставив одну оцінку, а по факту людина або не здала знову, або отримала за низький бал. І, можливо, це стало причиною тому, що дитина не вступила до вищого навчального закладу. Ви якось цей процес контролювали у себе в закладі? Ну, у нас ситуація трохи інша, тому що, обираючи наш навчальний заклад, діти обирають, в принципі, вже ступеневу освіту, так? Вони продовжують навчання в коледжі статистики, потім ступенево продовжують навчання в Національній академії статистики, обліку, аудиту. І дуже малий відсоток наважується здати ЗНО і поступити в інший навчальний заклад. Тобто, тому, скажімо, ми не помічали у себе в навчальному закладі такої динаміки, якоїсь розбіжності. А це ймовірний шлях, аби дитина, уникаючи ЗНО, йшла до вас? І, можливо, які ще навчальні заклади, подібні вашому, існують, ну, скажімо, у Кіровограді, де все ж таки можна обійти, ну, зробити результат ЗНО не головним? Ну, в принципі, такі вимоги стосуються для тих осіб всіх, які обирають освіту у коледжах і технікумах, куди вони можуть поступити після закінчення 9 класу. Говорити однозначно про те, що людина таким чином хоче уникнути ЗНО, уникнути якихось особливих вимог до себе, я не можу. Тому що мотиви, якими керується кожна конкретна дитина, відомі тільки їй. Може, хтось зразу хоче обрати профільну освіту, готувати себе з якоюсь конкретною спеціальністю. Адже в технікумах і коледжах фактично ми проходимо ту саму освіту, але програма загальноосвітніх навчальних закладів викладається на першому курсі, а другий, третій дитина вже вивчає спеціальність. Тому так от голослівно сказати, що дитина уникає ЗНО, йде до коледжів, я не можу, звісно. А ми можемо так сказати, Лариса? Не можемо. Чому? Ну, а який відсоток випускників 9 класів у нас піде в технікуми і в коледжі? Ну, десь 20-30%. Це багато? Так, да, це багато. І це більше, ніж, я так думаю, що це більше, ніж було там традиційно 5 років тому. Але це повинно бути. Не всім дітям потрібна вища освіта. Хтось закінчить коледж і потім піде працювати і буде мати вже професію. Тобто це не всім обов'язково. І я хочу повернутися, що чому нам потрібно, щоб вчителі ставили реальні оцінки. Тому що коли вчителі завищують, батьки не звертаються на додаткові там якісь курси. Тобто дитина отримала 10, і батьки думають, що вони ЗНО складуть успішно.
а після ЗНО отримують 7-6. Потрібно реально оцінювати дитину для того, щоб батьки розуміли, що чекати в майбутньому від зовнішнього незалежного оцінювання. Ми вже згадали про курси, які діють у педагогічному ліцеї, так? У мене навіть вартість записана 45 гривень на місяць. Так, 45. Це при тому, що 50, умовно, гривень коштує година з репетитором щодо підготовки до ЗНО. Вузькопрофільне навчання. Якому відсотку ваших учнів, студентів педагогічного ліцею, ви порадили б звернутись до, вірніше, піти на ці курси? Ну, взагалі, в принципі, як додаткові заняття, тим паче ціна, ви самі розумієте, умовна. В принципі, більшості учнів запропонували все-таки звернутися на підготовчі курси. Вони узагальнюють певною мірою, систематизують матеріал. Тому все-таки, ну, відсоткам 50-50 можна було б звернутися все-таки. Тому що більшість учнів все-таки працює з приватними репетиторами. Ну, це індивідуальний підхід, і вони вважають це за кращу підготовку. Готовку до зовнішнього. От, знаєте, провокативне питання. Ви ж, ну, крім того, що є екзаменаторами, там, керівниками закладів, ви ж є самі вчителі, ну, власне. Є проблема в тому, що ви радите учням? Брати репетитора? Чи займатися якось, ну, централізовано, як у педагогічному ліцеї? Це індивідуально, підходячи до кожної дитини, маючи підхід до кожної дитини. Наприклад, деяка дитина, наприклад, деякі діти, вони дуже важко сприймають певний матеріал, ну, не дається. Вони повільно міркують. А й деякі діти схоплюють все швиденько. Тому, коли навіть от ми працюємо на підготовчих курсах зараз в університеті, 15 осіб група. Тобто, в принципі, ну, в цьому році підібралась так групка, які дуже активно працюють. Всі намагаються працювати. Бо бувають такі моменти, коли батьки заставляють дітей ходити на курси, а дитина не хоче цього. Вони просто приходять, відсиджуються і просто йдуть додому. Тобто, ну, сенсу в такому занятті теж немає. А можливо, так, тоді і сенсу немає взагалі подавати заявку на ЗНО? Тобто, ну, чи вже... всі абітурієнти, всі учасники ЗНО, яких ви побачили, ну, ви дивитеся, справді, ця дитина хоче, прагне, мріє і тому має бути ось тут. Здавати пробне ЗНО, потім основну сесію. Чи все ж таки є люди, діти, які йдуть туди за примусом батьків, можливо, навіть свої вчителі? Є такі. Тому що, якщо вони не здадуть два ЗНО обов'язкових, то вони не отримують документ про освіту. Якщо раніше у нас, значить, у нас зараз українська мова і література – це, значить, державна підсумкова атестація проходить у формі ЗНО. І математика або історія. Тобто, якщо діти не підуть на ЗНО, нам не прийдуть оціночки, ми не поставимо їм державну підсумкову атестацію, то вони не отримують документ про освіту. Ну, два ЗНО обов'язково. Да. А так, для вступу у виш нам необхідно здавати… Три. До вищого навчального закладу 3-4 рівня акредитації треба здавати, щоб в сертифікаті було мінімум 3 конкурсних предмети. Угу. А до 1-2 рівня акредитації можна здавати сертифікат з 2 предметами. Ну, ось той мінімум. Українська мова і література – обов'язковий предмет. І предмет із переліку конкурсних предметів, які розташовані на сайті навчального закладу, куди буде вступати абітурієнт. Які в правилах, в умовах вступу. Да. Ось поправте мене, здається, раніше було так, в перші роки впровадження ЗНО, що дитина здавала, ну, якщо вона за складом характеру абсолютний лірик, що називається, і в математиці, ну, абсолютно не її предмет, тим не менше математика була, здається, обов'язковим предметом. І це, ну, багатьом, скажімо, ламала кар'єру. Сьогодні, здається, такого немає. Сьогодні можна здавати історію, мову і, скажімо, географію. Тобто, взагалі, так, уникнути можете вибирати точні ті предмети, які записані в переліку конкурсних предметів навчального закладу в правилах вступу. Це все регламентується умовами прийому. Умови прийому спочатку приймаються, а потім кожен навчальний заклад, який хоче мати студентів, виставляє правила вступу. І там в правилах вступу є перелік конкурсних предметів на ту чи іншу спеціальність. Кожен абітурієнт заходить, дивиться, які йому треба предмети здати, щоб стати студентом цього закладу. Ось таку чи спеціальність вибрав, чи професію. Що ви порадите дітям, якщо, скажімо, дитина вступає, ну, ось, Київський виш. Вона має готуватись однаково рівно по всіх трьох предметах?
Чи все ж таки можна обрати два основні, ну, наприклад, давайте умовно говорити, українська мова, література, історія, а ось, наприклад, географія чи біологія, не точні науки, ну, достатньо здати на середній рівень і... чи як? Зрозумієте, тут нюанс який. Я раджу дітям взагалі обов'язково записуватися тільки на всі чотири можливості. Да, всі чотири. Тоді буде більше. Це перший варіант. Тобто ви збільшите для себе, скажімо так, поле гри. Другий варіант. Багато вузів відвикаєте там третій предмет. Вони визначають якраз той третій предмет профільним і по ньому орієнтуються, будуючи той чи інший конкурс. Так? І це вже залежить від того, якщо дитина чітко визначила, що вона тільки туди, то там взагалі може біологія буде це суперпровідним предметом може бути. Тобто тут важко сказати, безпосередньо не прив'язуючись до спеціальності. Єдине, що хотів сказати, що от, наші шановні вчителі, колеги, вони повинні зорієнтувати дітей на те, що вони повинні на це піти абсолютно спокійними, тому що от ми працювали, що експертна комісія засідали, по цьому ж ЗНО ми дивилися, реально 25% просто можна вгадати, нічого не знаючи. Розумієте? Тобто шанс всіх є. Тобто якщо ти підеш на ЗНО спокійним, чверть результату в тебе вже є. Ви самі бачили масу прикладів, коли дитина, яка не готувалася, набирала шикарний бал. Ну, шикарний, мається 140-150. Прохідний. Так. І як ти не готував? А я готувався, я набрав такий самий бал. Тобто цей момент дуже грає роль. Далі. Обов'язково те, що ми говорили за цю творчу частину, вона теж дає значну кількість балів. І просто-напросто треба робити, а не залишити просто порожнім бланк. Так. Розумієте? Так. Тобто розказати дітям, що ви отут хай потрошки, хай на всі бали, але ви їх можете взяти. Так? І ті легкі бали, завдання, складні завдання і так далі, вони, в принципі, з року в рік повторюються. І та синтаксична частина, вони знають, що там або односкладні речі будуть викликати так. Проблеми, або там складнопідрядний якийсь план і так далі. Тобто ці моменти, вони все одно повторюються. Якщо дитина в ситуації розбереться, вона все одно вирішить. Тобто, ну, важко сказати, що дитина повинна тільки до репетитора, тільки до вчителя, тільки на курси і так далі. Кожна, як ви сказали правильно, своєрідно до цього підходить. Головне, що їх сказати, ви повинні піти, ви повинні написати. І навіть якщо вам четвертий предмет не потрібен, напишіть його. Фактично не готуйтеся просто перед. Це ні до чого не забов'язує. Ні до чого, але так. Це дасть варіант вам. На дасть потім буде варіант. Розширити можливість. Географію вступу. Да. І от третій випадок, це з приводу, вже хотів доповнити цієї ступеневої освіти після 9 класу, що втікають там від ЗНО і так далі. Це залежить, звичайно, від регіону. В сільській місцевості будуть втікати, будуть йти на 9, після 9 класу. Тобто, але цим вони собі зменшують поле гри в майбутньому. Вони будуть тільки за цим фахом іти. Але якщо ви вступили після 11 класу, ви можете піти на бюджет. Ви можете піти в різні навчальні заклади. Якщо стосовно ваших випускників, у них трошки, скажімо так, звужене поле діяльності на потім, так чи ні? Тобто, ну, сказати ще чесно, більшість випускників не дуже чітко визначені, що вони хочуть туди чи туди. Якщо вони будуть ці чотири варіанти мати, тобто це поле для гри. І я завжди кажу, подавайте всі можливі кількість документів на ті навчальні заклади, на ті спеціальності, де ви можете це себе зреалізувати. А там далі. Наявність вибору – це краще, ніж його відсутність. А що, так і не подолано ось той недолік, ви щойно про нього сказали. Ось про ті 25%. Тобто, скільки ми говорили і в цій студії про недолік зовнішнього незалежного оцінювання, це можливість вгадати. Він так і зберігається. Досконалого бути нічого не може, це по-перше. По-друге, ну то ви згадайте себе, будучи коли ви учнем були, студентом і так далі. Ви ж бачили, що є певна частина наших дітей, які є відмінники, є середнячки, є такі, які, як то кажуть, ну їм щастить. Так? От вони вгадали, десь там... Ну, можна вивчити один білет екзаменаційний. Так, так, і він вам потрапить. Так? Да. Так? Тобто це в будь-якому випадку є, це математика просто. Ну, хтось, ми сидимо, у нас є завдання з чотирьома, з цих чотирьох одна правильна відповідь. От якщо ми чотирьох, ми подивилися, ти так, так, а я так, і хтось вгадає. Розумієте? Тобто це теж може бути. І воно повинно бути. Тому що, знаєте, важко сказати, як воно далі складеться доля, але якщо дитина, вона пройде в цей момент, потім вона в інший напрямок піде. Але ми дали їй шанс підрости.
Це треба робити. Ми вже згадували про тестові зошити. Після виконання тестових робіт усім учням пробного зовнішнього незалежного оцінювання видавалось цей тестовий зошит з відповідями. Так. Для визначення результату за шкалою від 100 до 200 балів необхідно було скористатись спеціальним сервісом, так, розміщеним на інформаційній сторінці особистий кабінет учасника пробного ЗНО. Що це дає? Це реально допомагає потім підвищити свій бал на основній сесії ЗНО? Тобто дитина бере, для того, розумієте, для чого питаю? Ну, дитина має вміти аналізувати. Не те, що робити роботу над помилками, вона має взяти цей зошит ЗНО, ще раз його передивитися, поруч покласти папір з олівцем і виписувати, що де не так. І куди. Це доволі складна робота, мені здається. Ви знаєте, що здебільшого учасники зовнішнього незалежного оцінювання, пробного чи то основної сесії, завжди аналізують свої результати. Тому що в них вони вже мають результат. Прийшли з пробного, і чи то мама, чи то батько, чи то вчитель, чи репетитор, вони йдуть і обов'язково повинні побачити, що саме, яку кількість балів вони набрали, що в них там вийшло, що не вийшло. Хочу сказати, що це, та, мабуть, той ступінь мотивації, коли дитина вже готова далі продовжувати роботу над собою, вдосконалювати свої знання, вміння і навички. Це робота над собою. Я думаю, що ті, хто не вміє аналізувати і не хоче йти на пробне, будемо говорити, якщо батьки заставили, да? А він не хоче йти, то він не буде аналізувати свою роботу. І не буде брати свій зошит робочий, відкривати сервісну сторінку Одеського регіонального центру і звіряти свої рейтингові бали. Так? Ще про відмінності цьогорічні і те, що було навіть ще минулого року. Звикли ми до того, що щорічно змінюються не лише завдання ЗНО, а й умови їх проведення. Ось, приміром, минулого року тести були, як мені написали редактори, дворівневі, так? Так. Базовий і поглиблений. Так. Цього року однорівневі. Як, що, поясніть мені, це нововведення. Що це таке? Так. Минулому році Українським центром оцінювання якості освіти були запропоновані два варіанти тестів з предмету. Ну, якщо ми вже говоримо сьогодні про українську мову і літературу, то з української мови і літератури в минулому році був тест базового рівня і тест поглибленого рівня. Але в правилах вступу до вузів, самі вузи виставляли на своїх сторінках, вони не вимагали поглибленого рівня. Тільки 3% вузів України викладали вимогу до поглибленого рівня тесту. Навіть університет Шевченка вимагав тест з української мови і літератури базового рівня. Тому ця практика себе не показала досить вдалою, і Український центр повернувся назад до однорівневих тестів. До звичайних тестів, які були попередні а роки. А ось поглиблений, це він що, настільки складний був, що навіть університети не звертали до нього? Розумієте, яка ситуація? Тут спрацював, скажімо так, чисто менеджерський підхід, в якому контексті. Ну, для чого відрізати собі певну кількість вступників, які могли прийти, не прийдуть на бюджет, підуть на контракт? Я спілкувався із своїми знайомими Києво-Могилянка, Шевченка. Бізнес. Чистий бізнес. Каже, а для чого ми будемо відсікати цих дітей? Розумієте? Тобто, якби, і, ну, чесно кажучи, наші діти дехто записувалися на цей рівень, ну, думали, що вони будуть цим мати певні переваги. А виявилося, я почав, ну, я зрозумів мотивацію, це, скажімо так, для недержавних, закладів недержавних, державного рівня, то це дуже великий був би виграш, так? А для державників, де авторитетні спеціальності, там, скажімо так, значна кількість абітурієнтів, які хочуть вступити, всі думали, що вони поставили цей підвиг, а вони не поставили. Вони прорахували це, як ми з вами. А для чого нам втрачати? І тому виявилося, що цей рівень, в принципі... Просто я не можу зрозуміти, якщо два учні здавали базовий і поглиблений, і отримали кожен по 140 балів, наприклад, умовно кажучи. Ні, розумієте, поглиблений включався. Там різна оцінка з нарахування. Поглиблений рівень входить в базовий рівень також. Все, зрозумів. Тобто, фактично, не можна сказати так, що достатньо було здати базовий і пройти. Так. Але маючи результат 179 із базового рівня і 185, приміром, з поглибленого. Коли вступила моїх друзів донька в університет, а требували тільки базовий рівень. А вона мала вищий бал з поглибленого рівня. А в педагогічному ліцеї, Наталя Васильовна, у нас який підхід сьогодні?
базовий, поглиблений? Тобто на чому зосереджуєте увагу? Ну, взагалі, більше… Хоча це вже все-таки відійшло, так? Да, це вже минуло. Відійшло. Взагалі-то поглиблено намагаємося давати матеріал для того, щоб діти, ну, мали змогу краще все-таки написати зовнішнє оцінювання. Хочеться, щоб наші діти були кращими, ну, і їхні мрії здійснилися. Тому на все-таки… Більше, да, да. Я жартую. Ну, просто це має бути достатньо високий рівень. Так, повертаємось до ЗНО і до його проведення. Ірина Вікторівна, що порадити абітурієнтам? Я повертаюся до свого першого питання. Абітурієнти, учасники ЗНО, вони різні з року в рік. Діти змінюються, чи вони є однаковими дітьми там 15, 16, 17 років? Психологічний настрій, налаштованість, їх до цього треба готувати. Можливо, варто відвідувати психолога. Ось в педліце, я знаю, він є. І в кожній школі? В кожній школі є, так. Да. Мають психологи на це звертати увагу? Ну, я не думаю, що звертатися саме слід до психолога, але підійти виважено до складання пробного ЗНО треба. Тому що, по-перше, діти хвилюються. По-друге, діти запізнюються. І це з року в рік відбувається, тому над цим треба працювати. Це не залежить від розумових здібностей дітей. Друге, діти не зважають на слова інструкторів, старших інструкторів про те, що не можна брати з собою засоби щитування, пристрої, мобільні телефони, складові частини, які можуть бути розцінені як складові елементи цих засобів пристроїв. Тобто з року в рік проводиться робота про те, що ми нагадуємо не одного разу, і знову ж таки ми потрапляємо на ті випадки, коли хтось, а сучасний світ розвивається досить стрімко, плеєри, гаджети, поди, манаподи і так далі. Нагадайте, тобто все як це в фільмі було? Комедія Гайдая. Ну, тобто всі зрозуміли. Були випадки, коли виганяли? Ось на пробному. На пробному, ну, знову ж таки, оскільки пробне ЗНО проводиться на комерційній основі, ми попереджаємо дітей не один раз. І якщо ось у нас був хлопчик з Apple Watch, мобільним годинником, тобто його попередили про те, що дитина його ждала. Apple Watch. Життя вдалося. Да. І дитина каже, що ну я ж не користувався їм, там він був вимкнений. То головне, щоб вони уважно слухали інструкторів про те, що регламент містить норму заборону мати при собі. І тут не до чого користувався, ти не користувався, але правила вони єдині для всіх. І ось такі випадки, вони потребують своєчасного реагування, адже хтось скористався сторонньою допомогою, так, таким гаджетом, а хтось добросовісно складав ЗНО, а шанси у всіх дітей повинні бути рівними абсолютно. Тому хотілося б нагадати нашим діткам, щоб вони не несли з собою сторонніх предметів, але виходили, поснідавши зранку, тому що ось… Три години, так? Давайте так, згадаємо. Три години триває ЗНО. 180 хвилин, пишеться українська мова. Тестування 180 хвилин, час на дорогу, час на хвилювання, перехвилювання. І ось при проведенні ЗНО у нас працює медичний пункт з лікарем, медичною сестрою, але випадки все ж таки є, звернення до медичного працівника. Питання на сайті оцінювання якості освіти в розділі запитання є наступне. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, чи можу я бути помічником відповідального під час кампанії ЗНО, якщо мій син цьогоріч є випускником і складає ЗНО? Ну, не можна. Чому? Ну, саме в цьому пункті тестування, то, звісно, ні. Адже не виключено факт впливу, допомоги і так далі. Це називається родинні стосунки. Родинні зв'язки і власний інтерес. Ці справи, а як взагалі тоді у нас із питанням громадського контролю? Пам'ятаєте, ось два роки тому в Кіровограді тут… Ну, не бригади складали, які ходили, там щось мали перевіряти. Щороку, як у нас сьогодні зробили? В межах регіонального центру, в нашому випадку Одеського регіонального центру, тому що ми територіально відносимося до Одеського регіонального центру, відбувається реєстрація громадських спостерігачів. Відбувається вона на базі нашого інституту, інституту післядипломної освіти. Є спеціальна процедура, можна зайти на сайт, на наш сайт або на сайт Одеського регіонального центру і подивитися, як зареєструватися, стати громадським спостерігачем.
Бажаючи є? Звичайно, чи це роблять виключно самі викладачі? Кожного року, з числа батьківських, батьків, піклувальних заклади, рад. Інші заклади. Да. А як же ж? Можна піти, можна ми з вами домовитися? Ви підете в МІА, я у вас. А чого це я маю з вами домовлятися? Ну, тому що ми батьки, наші діти здають знову, умовно. Я не думаю. Ні? Ні. Підтасувати ніяк? Ніяк. Ні. По-перше, це виключає родинні стосунки. Громадським спостерігачем не може бути суб'єкт, який має родинні стосунки з учнем цієї школи. Ну, це виключає. Не може бути громадським спостерігачем саме в цьому пункті. І батьки будуть так хвилюватися за дитину, що вони не будуть виконувати функції помічника на пункті ЗНО. Взагалі це... Що таке відкрита частина ЗНО? Відкрита частина ЗНО – це завдання творчого характеру, де діти повинні, дається тема певна визначена, і вони повинні написати твір, обґрунтувавши ту чи іншу думку. Тобто є теза, вони повинні підтримують, вони її не підтримують. Чому? Навести пару прикладів там, з життя, з літератури і так далі, і зробити певний висновок. І знаєте, я дуже суперечливо ставився до цього, тому що це заганяють в шори цих дітей, що от вони… Теза, аргумент, приклад життя, приклад з літератури і визнав все. Що? Так, погодь, перепрошую, я переб'ю вас, але хто винний? Так, вчитель, давайте... тому що за певною моделлю, вибачте, дресує учня. Так. Ну, але вчитель, питання не до вас. Вчитель після цього знає, що дитина отримує енну кількість балів обов'язково. Так? Тепер йдемо з другого боку. Я працюю з вчителями, я тут для чого дітей загалом. Але тепер давайте, якщо вас поставити на місце екзаменатора, і це не математика, де або є результат, або немає, це, скажімо так, досить штука особиста. І ви вважаєте, що тут теза сформульована на 2 бали, а я вважаю на 1. А вона як мама, вона вважає, що 20. Тільки 2 бали, тільки 2 бали. І вона приходить, як екзаменатор сказав, почекайте, у мене ось є інструкція, тут зазначено, що якщо воно стоїть після аргумента, а дитина творча і так далі. Тобто оці нюанси, вони убезпечують, скажімо так, певним чином і екзаменатора від того, що він засудив дитину. Але дають її підстави для мами, що от бачите, що ваша дитина не виконала того-то і того-то. Тому це, скажімо так, двоякий процес. З одного боку, ми заганяємо в шори, не даючи дитині розвинути те, що вона має, але з іншого боку, знаєте, попрацюйте з вчителями, які приїжджають на курси з сільських шкіл, каже, якщо цього не буде, то він взагалі нічого не напише. Тобто ми кращих трошки опускаємо, так? Але ми нижчих підтягуємо, щоб вони теж мали можливість якось хоч щось зробити, щоб спробувати вступити. Не всі ж, скажімо так, відмінники вирішують нашу долю. Ви подивіться, ким стали ті трієшники, які ледве-ледве вступили, а потім ким вони могли стати. Тут правда ж ще буває відкриту частину, я перепрошую. Відкрита частина тестової сертифікаційної роботи з української мови дає абітурієнту 20 тестових балів. Ну, вихопили просто з язика, в мене записано. 58 завдань. Максимальна кількість балів – 104. Власне висловлювання – максимум 20 балів. 20 тестових балів. І тепер дивимось – 104 максимум. І 20 – це ось власне висловлювання. Тому що, дивіться, власним висловлюванням дитина, по-перше, показує, як вона може висловити свої думки, побудувати логічно послідовну свою розповідь, показати, як вона може орфографічно правильно написати і пунктуаційно оформити все це. Тому тут показуються всі прийоми, які дитина набула, тобто знання з різних курсів, з різних розділів мовознавства, і примінити їх безпосередньо на практиці. Плюс література, плюс література, мистецтво, тобто історія, власне, дуже широкий спектр розглядається. А можна ось саме завдяки ось цим 20 балам ось, ну, підвищити свій рівень ЗНО, якщо ти не надто сильний у синтаксисі чи фонетиці, власними висловлюваннями ти ось ці 20 балів собі додаш? Звичайно. Не всі фонетиці, то 20 балів не буде. Чому? Віталій Іванович, розкажи тут. З чого складається цих 20 балів? Реально, це все залежить тільки від того, наскільки ви можете викласти все це грамотно. Якщо ви кажете, що не знаєте синтаксис чи фонетики, відповідно, ви однозначно і пунктуаційні, і орфографічні помилки допустите, а це вже мінус 8 балів.
Тобто максимум 12 балів. А 12 балів – це тези і так далі. І, ну, скажімо так, я орієнтую екзаменаторів на те, що треба завжди бути на боці дитини. Дитина, ну, може, не все досказала в тій тезі там, чи в тому аргументі і так далі. Цей момент, який дає дитині, навіть не дуже грамотній, отримати ці бали, щоб отримати той мінімальний поріг, щоб вона могла подати документи десь для вступу. Оцей момент, скажімо так, я розумію, що ви от за цю суб'єктивність боретеся проти неї. Я теж був проти неї до тих.